381 тисяча заражених, понад 16 тисяч загиблих. На землі триває коронавірусне пекло. Літніх іспанців у притулках кидає медперсонал. Багатьох військові знаходять вже мертвими. У Мадриді вже така кількість жертв, що трупи просто немає куди подіти. На морг перетворили ковзанку, вкрили льодову арену. Двосантиметровим шаром полімеру і просто зверху складають тіла із сподіванням, що холоду для їхнього зберігання вистачить. В Україні зупинити блискавичне поширення коронавірусу теж не вдається. Кількість інфікованих наближається до сотні. Найбільше вражений хворобою Київ та область – 44 випадки. На другому місці – Буковина. Сьогодні вже підтверджено 13 нових випадків в Чернівецькій області. Вони в основному – це контактні люди, які були в контакті з випадками попередніх, яких в нас було 25 випадків в Чернівецькій області. Від сьогодні в Україні працює тільки один аеропорт – Бориспіль, бо зупинити COVID-19 не вдається. А на залізниці скандал. До Києва з Риги прибув спецпотяг майже з 300 українців. Кілька годин людей не випускали, бо ледь не в кожному вагоні були пасажири із височезною температурою. Коронавірус запідозрили у 5, зробили експрес-аналізи та відпустили додому, бо результати виявилися негативними. Але чиновники просять не переживати, бо всі пасажири підписали документ про обов'язкову самоізоляцію. Та чи будуть евакуйовані сидіти вдома? Поліцейські вже грозяться відстежувати їх за допомогою мобільних телефонів. Національна поліція збільшила кількість патрулів, які будуть робити також вибіркові перевірки дотримання умов самоізоляції. Тому без цього ми ніяк не зможемо подолати будь-які сплески і спалахи. Не здужають не лише українці, які повернулися із-за кордону. Ось журналістка інтернет-видання побувала в парламенті і теж захворіла. Скаржиться, що лікарі не стали витрачати на неї експрес-тест, а пообіцяли зробити лабораторні аналізи. Поки що мені сказали, що я буду здесь лежать одна, но учитывая, что привозят большое количество людей, вполне вероятно, что ко мне кого-то подселят. Ліжка для інфікованих вже готують навіть приватні лікарні, бо українці вперто ігнорують прохання медиків сидіти вдома. Зупинка громадського транспорту теж не допомогла. Тому столична влада готується до ще жорсткіших заходів. Максимально обмежувати пересування містом, закривати в'їзди та виїзди з столиці, вкрай обмежувати пересування містом людей. Мінохорони здоров'я прогнозує, що захворіють 80 тисяч українців, але не виключають, що ця цифра може сягнути й мільйонів. В умовах тотального дефіциту антисептиків головний санітарний лікар вчить українців, як економно обробляти ними руки. 2,5-3 мілілітри на зробити лодоньку, і після цього ми опрацьовуємо, протираємо руки. Саме 2,5-3 мілілітра рідини дозволить нам 20-30 секунд мати вологі руки. Антисептичний засіб подіє на мікроорганізми. Із вірусами люди борються ліками, а от із сумом та нудьгою, співом із балконів власних будинків. До світового флешмобу долучилися і мешканці столичного житлового комплексу. Сусіди на карантині гуртом співали гімн України.